Олег Жох вкотре отримав титул чемпіона з армреслінгу у середній вазі на міжнародному турнірі East versus West 11 серед найсильніших рукоборців світу. Турнір відбувся у Стамбулі. Участь у змаганнях взяли 28 спортсменів з різних країн світу. Жохові у середній вазі на ліву руку протистояв атлет з Грузії. Новий суперник, так як я боровся 80 кілограмів категорії на чемпіонаті світу, він боровся 85. Тобто я боровся в меншій категорії, і він, я рахував себе, що я андердог, бо я боровся в меншій категорії на чемпіонаті світу. Але ж він дуже молодий, дуже сильний і, трошечки спочатку переживав, але ж після першого поєдинку, після першої схватки вже зрозумів, що нічого там такого страшного нема, що можна боротися. Коли вже виграв перший раз, другий раз, то вже бачив, що я все контролюю, що сили ніби вистачає. Регламент змагань передбачав 7 поєдинків, проте у сутичці Олег Жох достроково тріумфував, не залишивши жодних шансів для суперника. Тож з рахунком 4-0 рукоборець завоював титул переможця. Я виграв 4 рази, далі вже сенсу не було змагатися, вже я все рівно більшість взяв перемог. І вже цей суперник сказав, що зразу в нього ще були якісь надії щось на мене виграти, але вже після того, як він один раз програв, другий раз програв, вже розумів, що він нічого не може зробити. Наразі Олег, працюючи за основним фахом спеціалістом транспортного цеху Хмельницької АЕС, приділяє достатньо часу тренуванням, щоб гідно представити Україну на міжнародній арені у новому спортивному сезоні. Окрім цього, чоловік здобуває другу вищу освіту, аби розвиватися у напрямку спорту. Хочу здобути освіту для того, щоб ці всі здобутки, навики, досягнення передати молодому поколінню, щоб вони також могли, знали. І дуже багато, так як я побачив, то дуже багато людей, які хочуть займатися цим спортом, але не знають куди, як. То я думаю, що я їм з цим якось буду допомагати і буду старатися, щоб також загартувати нових чемпіонів. У планах чемпіона не тільки успішно захистити всі отримані здобутки, а й стати переможцем у чемпіонаті України з армреслінгу, що дасть можливість позмагатися за найпрестижніші титули Європи та світу.